Вітаю глядачів «Файного ранку» у студії Марія Котенко і це новини. Тернопіль став третім серед 100 найбільших міст України в рейтингу прозорості «Прозорі міста». Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, Тернопіль отримав 76 балів, а перше місце розділили між собою Дрогобич та Покров. Вони набрали по 79,1 бала. Нагороди представникам міст вручили у Києві. Цьогоріч лідерами рейтингу муніципальної прозорості стали одразу два міста. Крім них, до першої п'ятірки потрапили Тернопіль, Маріуполь і Вінниця. Ось кадри вручення нагороди. Рейтинг враховував 14 різних індикаторів. Тобто це перше – інвестиційної прозорості. Наступне – це є комунальне майно, житлова політика, земельні ділянки та будівництво, це доступ та участь громадян в прийнятті рішень міської ради і так далі. Проводили його впродовж кількох місяців дослідження. І за результатами ми маємо сьогодні такий показник, що Тернопіль став третім в Україні серед 100 найбільших міст. А також, якщо брати серед обласних центрів, то ми є першими. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, що така нагорода означає для Тернополя. У першу чергу, це, звичайно, іміджева річ. Тобто це сигнал до того, що серед 100 міст України Тернопіль входить в трійку найкращих. Це сигнал для людей, тобто, які, можливо, задумуються над тим, де проживати. Тобто це показує, що Тернопіль – хороше місце для життя. Ми посіли досить, я дивлюся по рейтингу, досить непогані показники по економічному розвитку. Це також сигнал для бізнесу, для потенційного інвестора, який розглядає можливість там започаткування чи відкриття нових бізнесів. Тобто це показує, що Тернопіль готовий до того, щоб готовий прийняти інвестора і сприяти його діяльності на території міста. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що думають із цього приводу. Тернопіль розвивається, це, звісно, дуже добре. Але для того, щоб не піднімати голову високо вперед, обов'язково треба бачити свої помилки і треба над ними працювати. Вони є. Звісно, це добре, інфраструктура розвивається, кажуть, змінюється місто, там фонтани, парки. Але все-таки думаю, що працювати над чим є ще. Населення стало більше, більше стало новобудов, все дуже добре, але хотілося більше культури. Рейтинг «Прозорі міста» – це програма руху Transparency International Україна, розповіла директорка руху Анастасія Мазурок. За її словами, експерти щорічно аналізують відкритість міських рад за показниками у 14 сферах. Оцінює міста України за 86 індикаторами у 14 різних сферах, таких як, наприклад, інвестиційна прозорість, бюджетна сфера, доступ громадян до роботи в органі місцевого самоврядування, комунальне майно та комунальні підприємства, освіта, соціальні послуги, житлова сфера та інші. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019-му Тернопіль у рейтингу був 10-м, у 2018-му – 31-м. Transparency International Україна є акредитованим представником руху Transparency International. Представники руху працюють над зниженням корупції на національному та місцевому рівнях шляхом збільшення прозорості та підзвітності роботи органів влади. Ця антикорупційна організація була заснована в 1993 році у Берліні. Зараз працює більш ніж у 100 країнах світу. Українське відділення почало діяльність у Кропивницькому у 1999 році. У жовтні 2014 року отримало офіційну акредитацію як представник глобального руху. Презентація книжки «Бандерівська скриня. Архів УПА з Криївки в Кордишеві на Шумщині» відбудеться о 12-й годині у читальному залі Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки, повідомила бібліотекарка відділу краєзнавства та бібліографії книгозбірні Наталія Луговська. За її словами, у книзі документи УПА, які з 40-х років 20-го століття зберігались в Криївці УПА, що розташовувалась у піддащі церкви в селі Кордишів Шумського району. Також у книзі зібрано накази, вказівки, звернення, інструкції, листівки, підпілля ОУН, статті, реферати, часописи УПА, організаційні та господарські записи.
Упорядники Карнегі – Анатолій Лукащук, Григорій Шергей, Марина Ягодинська. Вона є виданням другим, доповненим. Перше видання такого плану вийшло в 2017 року. Після опрацювання нових знахідок і матеріалів вийшло друге видання. Книга вийшла тиражем 150 примірників. Сама книга говорить «Архів УПА». Тобто сюди входять документи, листівки, часописи періоду УПА, якісь навіть, скажімо так, господарчі записки, організаційні, реферати, інструкції, звернення, все, чим якою друкованою продукцією послуговувалися члени УПА. Сьогодні об 11 годині на театральному майдані відбудеться акція «Тепло сердець». 30 десятикласників Тернопільської школи номер 3 роздаватимуть тернополянам листівки із цитатами відомих політиків, філософів та вчених, розповіла новинам вчителька історії цієї школи Ольга Пилипів. За її словами, організували акцію до Дня закоханих. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині.